Сигнал повітряної тривоги змусив десятки тисяч киян спуститися в укриття. Хтось шукав прихистку в метро, хтось на паркінгах чи у підвалах. Словом, уже звичний алгоритм дій під час сирени. Сповна відчув на собі, як живуть українці в сучасних умовах, і міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Хустра, який прибув із візитом до Києва. Замість екскурсії столицею довелося сидіти в укритті. Жахлива шкода, завдана цьому місту російською агресією, посилює мою рішучість притягнути винних до відповідальності. Я глибоко переконаний, що ми маємо допомагати Україні всіма можливими способами. Масований ракетний постріл співпав із втечею з саміту Великої Двадцятки міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Представник країни-терориста не зміг там досягнути дипломатичного успіху. Тож, на думку британського МЗС, вчорашні ракетні обстріли – помста за невдачі Росії. Жорсткі ракетні удари по українських містах сьогодні показують лише слабкість Путіна. Путін програє на полі бою і, як ми побачили сьогодні на G20, також дипломатично. Під час саміту Лавров клянчив переговори з Україною. Однак у Європі вважають, що це лише ілюзія прагнення миру. Насправді ж Росія зацікавлена у якомога більшій кількості крові. Росія чітко продемонструвала свої наміри. Війна продовжуватиметься. З одного боку, вони кажуть, що готові говорити, з іншого, війна продовжується, як і масштаби руйнувань. Поки ми говоримо, Київ та багато інших міст в Україні під важкими ракетними обстрілами. Багато з цих ракет збиває українське ППО, багато з них іранське. Ми це знаємо. І ми тиснемо на Іран, щоб він більше не постачав зброї Росії. Відчула на собі російський тероризм і Молдова. Через пошкодження одного з об'єктів критичної інфраструктури на території України відключилася лінія Іскача-Вулканешті. Вона проходить через Румунію і дає Молдові майже всю електроенергію. Як наслідок, збої в електропостачанні і на території сусідньої країни. Частини Молдови відчувають збої в електропостачанні через те, що російські ракети влучили в українські міста та життєво важливу інфраструктуру. Кожна бомба, яка падає на Україну, зачіпає і Молдову та її народ. Ми закликаємо Росію негайно припинити руйнування. Закликати Росію до чогось – це як бити горохом об стіну. Про неможливість діалогу з терористами заявив і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у своєму зверненні до світових лідерів. Російські ракети вбивають людей і руйнують інфраструктуру по всій Україні просто зараз. Ось що Росія може сказати з приводу мирних переговорів. Досить пропонувати Україні прийняти російські ультиматуми. Ракетний обстріл 15 листопада став найбільшим за час війни. Російські нелюди випустили по території України сотню ракет. Українськими силами ППО знешкоджено понад 80 ворожих об'єктів. З вірою в ЗСУ Анна Басова, Євген Бригар, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».